Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні будемо говорити про те, що ж таке плейбек-театр і як він допомагає вирішувати надскладні життєві ситуації. До нашої студії ми запросили Тетяну Підопригора, співзасновницю проєкту для переселенців і містян Дніпра, і Ольгу Ковальову, переселенку та учасницю проєкту. Будемо говорити і про те, чим ви займаєтеся зараз в самому театрі, і взагалі, як ви йшли до того, аби стати і учасниками, і співорганізаторами цього проєкту. Отож, давайте спочатку розберемося з тим, що ж таке плейбек-театр, наскільки він зараз важливий і які питання він може вирішувати. Будь ласка, пані Тетяно. Добрий день. Так, я відповім. Плейбек-театр – це такий вид соціального мистецтва. Він був заснований драматургом американським Джонатаном Фоксом і його дружиною Джо Салас у 1970-х роках в Сполучених Штатах. І цей театр об'єднує в собі різні напрямки мистецтва. По-перше, це усна традиція племен Непалу, куди їздив Джонатан Фокс із гуманітарною місією. І де він взяв оцей принцип розповідання історій одне одному про своє побутове життя. Також плейбек надихався символом психодрамою Якоба Морено, бідним театром Єжи Гротовського і театром пригноблених. Це були ті три методи, на яких базувалися самі принципи і основа плейбек-театру, де ми визначаємо, що актору не потрібно нічого більшого, окрім самого себе, свого тіла, голосу. Не грати. Так. Тобто він не грає, він переживає. Переживає. Без сценарію, без декорації. У нього є він сам і його партнери по сцені, з якими вони взаємодіють в різних формах. І саме зараз сучасний плейбек-театр – це такий вид мистецтва, де глядачі приходять не для того, щоб подивитися те, що ми для них приготували, а для того, щоб поділитися своєю історією і пережити її, коли актори відіграють її на сцені. Все ж це актори. Хоча вони і не грають, але вони все ж відпрацьовують цю ситуацію. Так можна сказати, так? Так. Навики акторської майстерності, звісно, ми використовуємо. Використовуємо музику і світло, використовуємо різні акторські прийоми і техніки. Але базово це те, що кожна історія має бути почутою, і ми відтворюємо і повертаємо цю історію глядачеві. Так, під час перформансу глядачі, які були незнайомі один з одним на початку, стають ближчими одне до одного, об'єднуються, більше розуміють одне одного і розуміють, що вони не самі, що у людей поруч є такі самі історії, як і у них, і ці історії допомагають їм краще пізнати одне одного. Це така абстракція, можливо, так? А це таке бачення через візуалізацію своєї проблеми. І людина тоді краще розбирається у тому, що з нею сталося і як знайти вихід. От чи завжди ви ставите собі на мету вийти з цієї ситуації? Тобто це спосіб вирішення? Ти знаєш, я думаю, що ні. Все ж таки, плейбек-театр – це соціальне мистецтво, а не терапія. Ми не ставимо собі на меті розібратися з якоюсь проблемою. Ми ставимо собі на меті об'єднати спільноту. Історії можуть бути не про якісь складні ситуації. Вони можуть бути про моє сьогоднішнє, про мій сьогоднішній ранок, про те, який у мене настрій, про те, які події ставалися в моєму житті. Це могли бути щасливі події, могли бути, звісно, і якісь травматичні і важкі події, але це важливо, важлива історія і те, що людина є. Вона присутня, вона переживає, вона ділиться, і таким чином це допомагає об'єднати різних людей, може незнайомих між собою, в одну спільноту зрозуміти, що ми, наприклад, всі містяни міста Дніпра, або ми, наприклад, всі жильці одного дому і одного під'їзду, одного СМД, і ми можемо бути разом об'єднані якоюсь спільною метою, якоюсь спільною історією. Оля, а скажіть, будь ласка, ви потрапили випадково в спільноту плейбек-театру? Як ви переїжджали? Чи були історії, які, можливо, вас надихали, або травматичні? З якого міста ви переїхали сюди?
Вітаю, я з Донецької області, з міста Покровськ, і в Дніпрі я вже 2 роки. Ну, я не знаю, як з приходом соціальних мереж можна потрапити колись кудись випадково, бо саме через соціальні мережі я побачила оце, що відбувається, такий перформанс плейбек театру. Я взагалі люблю театри, так, і коли побачила саме цю назву плейбек театр, це мене зацікавило, бо я не розуміла, що це таке, ну, щось нове, думаю, піду сходжу для переселенців, ну, зайвим не буде. І такі сталося, як ото кажуть, очікування і реальність, тому що моя реальність зовсім не співпала з очікуванням. Тому що це, ну, зовсім, це не можна сказати, що це не класичний театр, зовсім. Відгукується саме ця фраза, що кожна історія повинна бути почута і повинна бути розказана. Що дійсно історії дуже різні і смішні, і сумні, але після перформансів виходиш такий ніби спустошений, такий чистий і все одно наповнений. Ну, таке якесь відчуття. А що в самому плейбек-театрі вас вразило? Що вразила? Ну, розкажу на моїх історіях спочатку. Спочатку це були такі легкі, позитивні історії, так, що відбувалося зі мною протягом дня, таке з цікавості. А як мою історію, як я її вже пережила, покажуть інші люди. І бувало таке, що, ну, ніби це я прожила цю історію, я там знаю все, але актори іноді показували таке, що я так замислювалася, що так можна було. Ну, тобто якось не відтворювали прям подію, ну, як вона була, а ще з якогось там іншого боку зайдуть, підсвічують щось. Ну, відбувається от таке якесь. Дуже цікаве, до речі, таке сприйняття акторів і тієї людини, яка розповідає. А як вам потрібно було свою історію подати? Просто, ну, розказати, як от вона відбувалася, як я це з вами розповідаю. Так от. А про що переважно люди розповідають? Які історії можуть виноситися? Адже ми не все можемо розповідати. У нас є таємниці, у нас є те, що ми взагалі нікому ніколи не розказуємо, а тут просять розповісти історію. І взагалі, мені здається, що будь-яка людина непідготовлена, вона буде затискатися і не зможе нічого сказати. Тут треба сказати, що у плейбек-театру є деяка структура, яка призвана для того, щоб створити безпечний простір для того, щоб кожна людина могла проявитися. І наша структура, вона така, що спочатку ми є ведучий, він знайомиться з аудиторією, актори щось розказують про себе. І ведучий запитує спочатку історії, ну, просто сьогоднішнього дня, щоб люди, в принципі, відчули, як це розповідати. Що це безпечно, що нічого страшного тут немає, як вони приїхали на цей перформанс, як сьогодні пройшов їхній день, з яким вони відчуттям, з яким настроєм знаходяться тут. І коли вже кілька людей розказали про себе, всі побачили, як це відтворюється, що це досить обережно до кожного глядача, що ніхто не силою розказувати ту історію, яку ти не хочеш розказувати. Але одна за одним історії стають все глибше і глибше. Коли люди відчувають себе в безпеці, вони починають розкриватися і навіть іноді кажуть, що я не збирався розповідати цю історію, а раптом почув історію іншого глядача, і вона у мене спливла, і я вже не можу її стримати, я прямо хочу її розказати. І люди виходять і розказують. І чи є ліміт на історії, на час самого театру? І як ви регулюєте? Адже справді може багато виникнути історій, тем, питань і всього іншого. Так, є обмежений час перформансу, це зазвичай година, півтори години. За цей час ми встигаємо послухати приблизно 8, може 10 історій різної довжини. І, звісно, не всі можуть розказати свої історії, деколи люди уходять, вони цю історію тримають у собі і повертаються на плейбек-перформанси для того, щоб мати можливість розказати цю історію. Продовження. Так. Чекають. Олю, а ось та ваша історія, про яку ви би не хотіли розповідати, чи виникло у вас бажання розказати?
Знаєте, буває іноді, ну я вже частенько відвідувала перформанси, ну майже всі відвідувала, що відбуваються тут в Дніпрі. Буває таке, що йдеш на перформанс і в голові прокручуєш історію, яку б ти б хотів би розповісти. І коли вже приходиш, ти таки сидиш і думає, ну я вже її програла в голові, ну можу і не розповідати. Це теж якось таке заочне відігрування історії. Не завжди, коли я промовила ту історію, яку б хотіла б побачити, не завжди я її розповім, але відчуття таке, що я її вже розповіла. Ну бо більш-менш знаю акторів вже так, ну хто буде грати. Про яку не хотіла б розповісти історію? Ну, тут залежить, мабуть, від настрою, в якому стані ти потрапив на перформанс. Тому я зазвичай розповідала якісь позитивні емоції, ці позитивні історії. Були такі інколи проблемні, можливо, конфлікти. Теж розповідала такі історії, що сидиш і ну, плачеш, хоча тут багато людей незнайомих, але просто не можеш витримати. Є історії, коли хтось розповідає, оповідач, і таке відчуття, що ну, з цією людиною нічого тебе не пов'язує, як в різних світах, ніяк історія тебе не торкається, яку він розповідає. Але коли починають відтворювати цю історію актори, все одно, не завжди так, звичайно, але ну, зачастую, то відчуваєш, що ну, щось знайоме. Все одно в кожній історії можна взяти щось собі. А як плейбек-театр вплинув на ваше життя? На ваше сьогоднішнє? Ну, по-перше, це дійсно така дружня атмосфера, дружній простір, де познайомилася з багатьма людьми, з кимось ближче спілкуєшся. Коли приходиш на перформанс і так привіт. Ну, тобто ти відчуваєш, що ти не самотній, по-перше, що тобі є куди прийти і є вже якісь знайомі люди. А по-друге, я брала участь в рамках проєкту «Контактую». Був створений такий простір, де ми, переселенці, хто ходив, ну і містяни теж, хто ходив на перформанси, могли самі спробувати себе в ролі акторів. Тобто я досить довгий час відвідувала ці заняття, думаю, їх поновити дуже. Ну, тепер я дивлюсь вже не як просто такий глядач, який нічого не розуміє, що відбувається, а вже трошечки з розумінням. Там, от, є багато форм в плейбек-театру, да? І я так собі, а це така форма, це така форма, а цю історію так зіграли, а тут можна по такому. Ну, тобто дивлюся вже як не просто глядач, а трішечки актор. Це допомагає людям все ж об'єднувати своє бачення різних історій, різних ситуацій, розуміти, що ви не одна в цьому світі. Так, проживання навіть чужих історій все одно щось відгукується і в тобі. І слухаючись, дивлячись на чужі історії, ти проживаєш і свої якимось чином. Я не знаю, як це відбувається, але от так. Це така плебечна магія. Так, магія. Які зараз є можливості для мешканців Дніпра, для людей, які приїхали сюди вже жити, і що ви можете запропонувати? От як сам театр, як проєкт, великий проєкт, і в цьому проєкті є багато різних напрямків, і люди можуть долучатися, я так розумію. Саме так. Взагалі, проєкт «Контактує», він був призваний для того, щоб допомогти переселенцям більше інтегруватися і адаптуватися в спільноті Дніпра і завести нові знайомства, спробувати щось нове для себе, якісь нові види діяльності. І дійсно в «Контактує» є не тільки плейбек-театр, там дуже багато різноманітних лекцій, воркшопів, семінарів, якихось майстер-класів, де люди можуть спробувати якусь діяльність, яка може їм допомогти. Ну і, звісно, нетворкінги, які призвані для того, щоб люди знайомилися, щоб вони адаптувалися, шукали нові контакти, шукали нові можливості, як їм краще інтегруватися в цю спільноту і стати тут своїм. І плейбек є значною частиною цього, тому що коли люди розповідають одне одному історії, ми розуміємо, що ми всі в одній і тій самій ситуації. У когось можуть бути різні обставини, але ми всі зараз знаходимося в цьому місці, в цьому місті, і ми можемо допомогти одне одному. І тоді через оцей
плейбек і через різні інші види діяльності люди можуть щось знайти для себе, таке, що може їм їх підтримати. Ну і також у «Контактую» є студії, де люди можуть прийти займатися творчістю, займатися з психологом. Також є фізичні активності, де вони можуть займатися спортом, підтримувати своє здоров'я і відвідувати студію плейбек-театру, навчатися бути акторами, також відігравати історії на сцені. І оце все така ниточка, яка нас всіх може об'єднати. Це безкоштовно. Так. Так, ось про це треба ще сказати, тому що це дуже важливо для людей, які збираються приходити. Mm-hmm. Вони повинні розуміти, що їм не треба платити. Їм треба просто пізнавати, їм треба розвиватися і бути спільно разом з мешканцями цього міста, які хтось приїхав раніше, хтось пізніше, хтось тут давно жив, хтось усе життя. Тобто це якраз та спільнота, яка може підтримати і яка може розширюватися. Зараз ми бачимо, скільки зараз мешканців у нашому місті. Абсолютно. Так, їх стає набагато більше. Я вам дуже дякую, так, що ви сьогодні прийшли до нас, що розповіли про цю спільноту, плейбек-театр, про ті активності, якими можуть займатися усі люди, які приїхали сюди. Ну і, звичайно ж, ми можемо об'єднуватися і ставати ще кращими, ще досконалішими, розвиватися в своє бажання, в своє захоплення і бути ще кращими. Дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин.